Російська броня виявилася безсилою проти сумських чорноземів. Два БТРи та два танки, що застрягли в багнюці під Сумами, окупанти, як не старалися, не змогли витягти. Тож покинули їх та втекли. Кілька днів за покинутою технікою наглядали місцеві, зрештою вирішили скористатися моментом та підігнати трофеї сумським захисникам. Два ПТР з озброєнням легко поїхали по укріпленій колодами дорозі під визвольними червоно-червоними чорними прапорами. Нині вже всі трофеї успішно доправили до сумської тероборони. Кісткою в горлі московитам уже четвертий тиждень поспіль стоїть Охтирка. Невелике містечко, яке розташоване лише за півсотні кілометрів від російського кордону. Хотіли взяти за лічені години. Але бравурна, розхвалена ворожими пропагандистами міць російської армії виявилася безсилою проти 40-тисячного українського міста і його захисників. Через це окупанти почали просто зрівнювати його із землею, зокрема і забороненими вакуумними бомбами. Репортаж звідти Руслана Ярмолюка. Російські бронежилети, документи, особисті речі і спалена бойова машина розвідки та КАМАЗ. Охтирка стала їхнім кінцевим пунктом. Це техніка Збройних сил Російської Федерації, яка була підбита в перший день війни. Коли вони бравіруючи заходили в наше місто. Російські колони тут на Сумщині зупиняли усі – і члени тероборони, і місцеві партизани, і військові. Займаємо рубеж ліво-право, розсипаємося. Зустрічаємо максимально ближче, РПГ погнали, наші РПГ, тудух, тудух. Потім почали сніг стріляти, стріляємо по ним. Вони бабочки відкрили в бехах, отак почали стріляти. Потім проїхав. Поїхали танки. Російських окупантів розбили. Тоді стріляло усе озброєння, яке було у військових, перемолочуючи російських окупантів. Вони не очікували зовсім. Вони вважали, що вони пройдуть маршем швидко, швиденько. Але вони отримали такий опір від нас, не тільки від Збройних сил України, але й від населення. Окупанти, не орієнтуючись на місцевості, не маючи вказівників, їх познімали усюди місцеві, блукали областю, виходячи на нашу артилерію та протитанкістів. Десь у сумських полях знайшов вічний спокій цей російський новий панцерник. У нього навіть гусениці не іржаві, складського зберігання. Вони думали нахрапом здолати нашу оборону, але помолилися. Наші хлопці тримають оборону і палять російську техніку. Цього російського панцерника наші військові відтягнуть у тил, і він ще послужить ЗСУ. Таких трофейних справних машин десятки. Починаючи від кордону, от до теперішньої точки, де ми стоїмо. Техніки багато підбитої. Ну, кількість не скажу, бо вона є різна. Да? От та техніка, яка уціліла, да? Трофейна, ми будемо використовувати у своїх целях. Зустрівши на землі шалений опір, окупанти сповільнили темпи наступу. Почали бомбардувати міста і села Сумщини. Попали дві бомби, дві воронки, одна здорова, трошки менша, друга. Ну і дом наш. Повністю нема ні вікон, нема нічого там. Все розбите. Леонід живе в Охтирці. Прийшов до свого будинку і до своєї роботи. Уся територія довкола нині – це руїни, гори цегли і автозапчастини. Тут було СТО. Ми займалися ремонтом машин. От. Ну, от бачите, що вийшло. Чотири машини тут згоріли. От. Ну, одну спасли. Рашисти не гребують нічим, аби зламати дух захисників і містян від вакуумних бомб до смерчів, якими розносять цілі квартали. Проте найбільший цинізм нелюдів у тому, що вони на окупованих територіях ховаються за спинами цивільних. Там, де зайняті міста під ворогом, то вони ставлять в двори між будівлями свої, ну, тобто вони прикриваються мирними мешканцями. І коли вночі вилітали байрактари такі і інші, там були їхні можливості, що їхню техніку будуть спалювати, вони виводили мешканців навіть із будівель і ставили перед своєю технікою. Тобто це не робили так ніхто і ніколи ніде. Попри відсутність у місті тепла, газу і води, жителі Охтирки не впадають у відчай і не здаються, бо це їхня земля і це їхній дім, який вони готові боронити до останнього жителя. Тяжко, ну все одно. Саме головне, що ми живі, отстроїмо все. Так що будемо жити, буде Україна. Руслан Яремлюк, Михайло Путята, ТСН 1+1.